В общем, ми ще знаходимося на передових позиціях, де підрозділами Держпецтранслужби проводиться будівництво фортифікаційних споруд для підрозділів Збройних сил України, Національної гвардії та інших військових формувань. На даному об'єкті будуються капоніри під техніку, тобто штанки, БТРи. Наші підрозділи з вересня місяця виконують цю задачу по сектору С. Кожного дня виїжджає близько 20 одиниць техніки. Це і екскаваторні комплекси, які риють окопи, траншеї, капоніри, бліндажі під особовий склад. Автомобільна техніка залучається під перевезення противотанкових блоків, бетонних плит, ліса, тобто деревини для перекриття бліндажів. Ця техніка, яка знаходиться у нас на озброєнні, та, що залишилась після Радянського Союзу. Є якісь проблеми з експлуатацією, з запчастями? Вирішується питання, є, звісно. Ми не сталкувалися з такими об'ємами за такий короткий час. Кожного дня, майже без вихідних, з 6 ранку до 18 вечора техніка працює. Наскільки ми можемо тут спати спокійно? На даний час вже, коли в вересні минулого року, так би сказати, як бачив це, і порівнявши, що на даний час вже укріплюється набагато краще, задіяні більше сил, обласні держадміністрації задіяні, укріпляється хорошо. Доти, дзоти, бетонні перекриття, а вже окопи як згідно нормативів робляться. Не так вирили і все. Нормативи ще совєтської армії чи вже нашої української? З ГОСТу вони так і залишились.